Діткам не вистачало постійно місця. Одні займалися, тому що підготовча група була. Дітки йшли до школи, ми її готували, інші гралися, інші дивилися мультики, тому все було в одній кімнаті. Такими були умови в дитячому садочку «Дзвіночок», що у селі Попівці Волочиського району. Менше року будівельних робіт і заклад отримав просторе приміщення. Звести нові стіни та дах вдалося спільними зусиллями народного депутата України Сергія Лабазюка та місцевої влади. Зокрема, за сприяння нардепа на добудову спрямували 750 тисяч субвенційних коштів. Спальня, ігрова зона та спортивна кімната. Це все тепер у розпорядженні 17 дошкільнят, серед яких і 5-річний Назар. Дуже важливо, що зробили великий садочок, нам дякуємо, що є більше можливості, більше пространства, мають де спати, гратися. Фінансували обнову із бюджету сільської ради. Так, у 2018 році на ДНЗ виділили 300 тисяч гривень. За словами голови Волочиської райдержадміністрації Володимира Сергійчука, було чимало вагань щодо збільшення площі ДНЗ. Однак спільними зусиллями вдалося здійснити задумане. Ми вагалися, а де робити це будівництво, чи відновлювати стару бухгалтерію, контору, чи можливо зробити зручно, щоб дійсно діти разом навчалися в більш кращих, комфортних умовах в даному закладі. Я хочу сказати, що нам вдалося майже на 90% дійсно зробити все можливе і неможливе, щоб Поповецька школа в перспективі мала майбутнє. Попри закиди скептиків щодо вимирання українського села, Попівці доводять протилежне, зазначає Сергій Лабазюк. Тут з року в рік народжуються діти, які в майбутньому, як і їх батьки, тепер будуть працювати на розбудову рідного краю. Тому в сьогоднішній день хочу бажати нам всім з вами дійсно позитиву, натхнення. Натхнення на те, щоб ми зростали, будували. І те, що сьогодні в Попівцях є і в перший клас дітки, і випускники говорять про те, що майбутнє є. І хто би сьогодні як скептично не відносився, не говорив, що село вимирає. Ні, не такі села, як Попівці. З нагоди свята Поповицький ЗОШ та ДНЗ Сергій Лабазюк вручив сертифікат на придбання музичної апаратури. Хочу передати цей сертифікат на придбання музичної апаратури, і щоб дітки старші, менше насолоджувалися, звичайно, і мали як більше заряджатися позитивом. Зі святом вас! У сусідній Писарівці 3 вересня теж відкривали новий дитсадок. Тепер 54 вихованці ДНЗ будуть відвідувати сучасний заклад з комфортними умовами. Ліжте всі, давайте, давайте. Щоправда, тут, на відміну від Попівців, нові стіни не зводили. Натомість відновлювали те, що вже мають. Колись була тут школа. Дуже давно. У нас село поділялося на Подільське, Писарівку, і так у нас вроді Подільська школа і Писарівська була школа. А потім був дитячий садочок, колгоспний дитячий садочок був, а тепер потім його переформірували, були на швейну, ну тої швейної так і не було. На реконструкцію занедбаного приміщення виділили близько 2 100 000 гривень. З них 663 тисячі державної субвенції за сприяння Сергія Лабазюка. Ці кошти спрямували на реконструкцію котельні та теплової мережі закладу, а також на утеплення фасаду будівлі. Також за фінансового сприяння благодійного фонду «Ми поруч» на території закладу з'явився сучасний спортивний майданчик, аби діти мали необхідні умови для всебічного розвитку. Я буду заїбатись собі на динозаврах. Долучилися до реконструкції будівлі і Війтовецька селищна рада, з бюджету якої було виділено більше 1 000 000 гривень. Війтовецький селищний голова Ігор Степанюк зазначає, ідея реконструювати приміщення виникла ще до об'єднання. Тоді ж почали перші роботи, а вже після утворення ОТГ за проект взялися з новими силами. Тому я хочу побажати, щоб в наших сім'ях, в ваших сім'ях народжувалися діти, щоб цей садочок був на 60, на 70 і більше місць, щоб завжди лунав дитячий сміх в наших сім'ях. Батьки новому навчальному закладу та спортивному майданчику радіють не менше за дітей. Зазначають, оновлене приміщення перевищило будь-які сподівання. Надзвичайно задоволена, дуже хороші умови, і ліжечка гарні, і іграшок багато завели. Ми задоволені на всі 100%. Умови дуже гарні, діткам буде і просторо, і весело, і зали дуже гарні. Взагалі дуже гарна робота. Яке ж свято без сюрпризів, Сергій Лабазюк подарував закладу сучасний телевізор. Зазначає, така техніка дітям необхідна як для розваг, так і для навчання. Хочемо передати подарунок на школу, це оцей телевізор. Я думаю, що він буде в нагоді, щоб дітки мали змогу дивитися
мультики, можливо, якісь навчальні процеси будуть вже проходити на мультимедійних комплексах. Thank you.